Народний фронт завжди відкритий до будь-якої дискусії, яка все врешті-решт дозволить нам якнайшвидше подолати штучно створену політичну кризу. Ми почули вчора вимоги наших колег з «Батьківщини». Я вважаю, що коаліцію треба будувати на принципах довіри один одному. І те, що вчора було так ультимативно сказано, то думаю, що Юлія Володимирівна давно вже зайняла опозиційну сторону у коаліції. Вона завжди критикувала уряд, не підтримувала і бюджет, і програму дій уряду. Ми бачимо, що намагання «Батьківщини» якнайшвидше призначити позачергові парламентські вибори, які повністю дестабілізують ситуацію в країні. Ну, а далі будуть і позачергові президентські. Ми всі повинні це зрозуміти. Я впевнений, що двері коаліції, вони відкриті для всіх. І зараз ведуться перемовини. Може, і радикальна партія, все ж врешті-решт, усвідомлюючи, що нам треба подолати цю кризу для того, щоб країна рухалася далі, повернеться до переговорного процесу. Ми закликаємо всі фракції демократичного табору приєднатися до коаліції, відновити роботу або створити нову і продовжити працювати разом. У нас ідеологічних розбіжностей і якихось таких категоричних відмінностей немає, тому ми готові до співпраці. Єдина наша позиція в тому, що жодних коаліцій з «Опоблоком» чи депутатами, які голосували за січневі закони, неможливі.